Керівництво Закарпатської ОВА провело зустрічі з делегацією Естонської Республіки. Перший заступник очільника області Мирослав Білецький передусім подякував уряду, депутатам та громадянам Естонії за допомогу Україні у війні з РФ. Учасники обговорили питання, що є важливим не тільки для України, а й для усіх країн ЄС. Розв'язання проблеми черг із вантажівок перед пунктами пропуску. Адже кількакілометрові затори на кордонах зачіпають і сусідні держави, їхніх водіїв та вантажі, які вони перевозять. Зокрема, йшлося про стан впровадження експериментального проекту «Електронна черга перетину кордону на Закарпатті». Розпочати імплементацію успішного досвіду Естонії планували на пунктах пропуску області в межах проєкту міжнародної технічної допомоги ще у березні. Агресія РФ завадила та загальмувала цей процес. Проте у липні роботу над проєктом було поновлено. За словами Мирослава Білецького, зараз визначають найбільш оптимальну технічну конфігурацію реалізації сервісу. Планують до кінця року фіналізувати всі документи, необхідні для державної реєстрації проєкту у секретаріаті Кабінету міністрів, а вже далі перейти до практичної фази створення сервісу, що забезпечить управління чергою та прогнозований час перетину кордону вантажівками у пунктах пропуску ЧОП, ТИСА та Ужгород.